Крапки над «і» у боротьбі з газовиками, обговорення нової інвестиційної програми на найближчі 10 років, на яке так сподівалися сумчани, мало поставити крапку у війні через газові лічильники. От тільки завершилося усе ще більшим скандалом. Детальніше – далі. Конфлікти між газовиками та сумчанами почалися ще влітку 2016-го. Для того, аби на багатоповерхівки не встановлювали загальні лічильники, доведені до відчаю люди вдавалися до різних акцій. Жителі з Харківської 25 перекривали проїжджу частину, стверджували не в силах терпіти таке знущання. Ми будемо стояти до побіди, от тут поки, щоб з нас не здивались, ми люди. На проспекті Лужпи 51 у розпачі виходили на мітинги. Включайте нам газ! Включайте нам газ! І сподівалися, якщо об'єднаються, їм вдасться захистити будинок від газовиків. Яке ви маєте право насильно людей заставляти отакі каталуги таку людей? Минали місяці, а ситуація у Сумах не змінювалася. Газовики посилалися на закон та продовжували встановлювати загальнобудинкові лічильники. Якщо ж люди цього не дозволяли, ті просто відрізали їм газопостачання. У деяких будинках газу не було понад тиждень. Подекуди ситуація доходила до критичної. У відчаї мешканці кидались під аварійку Суми газу, щоб зупинити працівників, аби ті не лишили їх без блакитного палива. А це вже липень і знову чергове перекриття. Тролейбуси на Івана Сірка стоять у двох напрямках. Дорогу перекрили голодні сумчани. Старики по 90 лет, що вони воду одну питимуть, а сухарі буде їсти. І всіх цих людей об'єднує прагнення справедливих розрахунків. За сусіда платити не бажає ніхто. Люди не проти лічильників, але індивідуальних у кожну квартиру. Сумчани не втрачали надію, адже розраховували на нову інвестиційну програму розвитку на 10 років, яку обговорювали у ПАТ «Сумигаз» в останній день липня. Питання, чому одним загальнобудинковий лічильник, а іншим індивідуальний, цікавило активістів найбільше. Відповідь була несподіваною. Якщо дешевше встановити будинковий лічильник, цей будинок підпав за розрахунками НКРЕ у програму по встановленню будинкового лічильника. Якщо вигідніше встановлення індивідуальних лічильників, цей будинок не підпав під інвестиційну програму. Активіст не здавався і продовжував ставити на бажані для газовиків питання. Спокійне обговорення швидко перетворилося на галас. Далі спекотніше. Не сподобалося газовикам і відеозйомка засідання. У висловлюваннях тут не соромились. Завдяки вам в плані встановлення вогів інвест-програма не виконана. Завдяки Паркомчуку, який сіє роздор в місті Суми, в приграничній зоні з Росією, з агресором. Сіяв, звісно, він і сяде. Викинь його, якщо він сяде. Далі перейшли до активних дій. Я ще раз говорю, що таке? Є порядок? Порядок? Так дайте сюди. Олексій Володимирович, я прошу вибачення. Руки від камери. Чому газовики так сильно не бажали, щоб їх знімали, так і лишилося загадкою. Із бажанням людей тут також особливо не рахуються. Виявилося, що встановлення лічильників фінансується за кошти населення. Адже ані місто, ані область фінансувати монополістів не хоче. Тому ті і встановлюють загальнобудинкові лічильники, адже для них це економічно ефективно. Тих, хто й далі перешкоджатиме встановленню, з 1 січня пообіцяли просто відключити. Схоже, що газова війна у Сумах триватиме ще не один місяць. От тільки невідомо, хто стане переможцем. Монополісти чи звичайний народ, який за Конституцією України є повноправним власником блакитного палива, якщо те видобували в Україні. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.